Я так зрозумів, що він був на пікніку із друзями і сів на спортивний велосипед. Не знаю як, але він впав з нього, травмував ключицю, скоріш за все вдарився і головою. У лікарні його прооперували, після зробили повторне КТ. Погіршень немає, але і покращень також. Він зараз підключений до апарату ШВЛ. Лікарі кажуть, треба почекати 3 дні, тоді буде зрозуміла ситуація. Але він молодий та міцний, має одужати.